Августин Волошин «Шлях у безсмертя». Книгу з такою назвою презентував в Ужгороді відомий громадський діяч Павло Федака. Книга творилася довго, бо було накопичено багато матеріалу. Книга цінна тим, що у ній вперше друкуються матеріали, зокрема фотографії, документи, які ще не публікувалися і про які широкій громадськості відомо не було. Я кажу, кожен документ, кожна фотографія, не всі, але з 227 фотографій і інших ілюстрацій там, ну, добра третина є унікальні. Книгу видали з нагоди 150-річчя з дня народження Августина Волошина. Саме 2024 рік проголошений роком цього відомого громадського, культурного та політичного діяча – президента Карпатської України. Книга, розповідає автор, унікальна, адже в ній вперше опубліковані фотографії, документи, пов'язані з життям і діяльністю Августина Волошина. Працював над виданням разом зі своїм сином. Війна йде на всіх фронтах. В тому числі на культурному, літературному здійснюються інформаційно-психологічні операції ворога. І ця книга тому дуже на часі, вона є теж елементом протистояння із Російською Федерацією, із агресором, тому що наш президент Августин Волошин, президент Карпатської України, віддав своє життя саме у тих, можу сказати, гестапівських застінках Бутирської тюрми. Видання вийшло в межах обласної програми підтримки видання творів місцевих авторів, популяризації закарпатської книги та сприяння книгорозповсюдженню за підтримки Департаменту стратегічних комунікацій, національностей та релігій ОВА. Ми фінансово підтримали видання даного підручника, твору, який буде слугувати студентам і діячам, які хочуть трошки віднайти щось цікаве у спадщині, яку залишив нам Августин Волошин. Ознайомитися з виданням «Августин Волошин. Шлях у безсмертя» можна буде у бібліотеках краю.